Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Масова евакуація. Умовну пожежу сьогодні ліквідували у Хмельницькому ТРЦ в Будмолу. Травень – відпочинок, шашлики. Або як відпочити на природі без втрат для гаманця. Купуй Хмельницьке. На полицях хмельницьких магазинів з'являться марковані товари місцевих виробників. Учні школи, що у селі Великі Пузирки Зясловського району, сьогодні поїхали на навчання в сусідні Сахнівці. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Тетяна Дупляк. Нагадаю, вчора, 26 квітня, школа у селі Великі Пузирки горіла. За словами Тетяни Дупляк, у початкових класах цієї школи навчалися 5 дітей у приміщенні столітньої глинобетонної будівлі із дерев'яним перекриттям. І минулого року управління освіти і Зясловської райдержадміністрації ініціювало його закриття. Каже Тетяна Дупляк. Були пропозиції про те, щоб з місця, від відділу освіти, про те, щоб даний навчальний заклад призупинити його функціонування. Але такого рішення не було прийнято депутатами сільської ради, а це їхня прерогатива, це їхні повноваження. Проблеми з довезенням дітей до Сахновецької школи 1-3 ступенів наразі не буде, так як там щоденно курсує автобус, шкільний автобус, і є розроблений маршрут. Як повідомила телефоном тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу освіти, молоді та спорту із Зясловської райдержадміністрації Людмила Крюкова, трьом вчителям, котрі працювали у школі у Великих Пузирках, шукатимуть роботу. Де далі навчатимуться діти, визначають наразі їхні батьки. На 1 вересня ніби планувалось 8, а зараз реально ходило 4 дошкільнят. 5 учнів і 4 дошкільнят. За дошкільнят я ще добре не знаю. Учні 4 на даний момент пішли, вже написали заяви на Сахновецьку школу. Один ніби бажає в Новосільську школу, але вже остаточно в понеділок батьки приймуть рішення. Де можна смажити шашлики на травневі свята, сьогодні повідомили поліцейські, рятувальники, екологи та лісівники краю. В обласному управлінні Національної поліції відбувся спільний брифінг представників цих відомств. Про відповідальність та безпечний відпочинок розкаже моя колега Наталія Сідова. Хмельничанка Леся Анцут зазвичай смажить шашлики з родиною та друзями у місцевому дендропарку. Каже, у теплу погоду на пікнік сюди приходить чимало людей. На думку жінки, у Хмельницькому замало місць для такого відпочинку. Повинні бути місця, чим побільше, якби людей багато. Зараз почнеться всі травневі свята, то тут якби парк буде повністю заповнений людьми. Так би бажано побільше таких місць. На Хмельниччині є 36 офіційних паспортизованих комплексів з альтанками для відпочинку, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника начальника управління Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Павло Золотий. Також лісовники краю обладнали спеціальні ділянки для пікніків у кожному районі області. Облаштовано багато місць для відпочинку людей, особливо в пожежу небезпечному відношенні хвойних лісах нашої півночі, це Славутське лісове господарство і Зяслав, і Шепетівське лісове господарство. В основному вони знаходяться коло доріг загальнодержавного та місцевого значення. За словами Павла Золотого, багаття безпечніше розпалювати у листяному лісі, бо пікніки під хвойними деревами можуть закінчитися пожежею. Цьогоріч на Хмельниччині ліси горіли двічі, ще 19 пожеж. За словами першого заступника начальника обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Дмитра Бондера, сталося в інших екосистемах. 99% цих пожеж причина було це необережне поводження людей з вогнем. Збитки від пожеж склали орієнтовно 350 тисяч гривень. Аби уникнути пожежі, потрібно дотриматись правил розпалювання багаття, каже Дмитро Боднер. В місці розведення багаття зробити мінералізовану смугу вокруг цього міста, тобто обкопати її. Поблизу багаття не повинно бути ні сухої трави, ні сухостою, ні очерету, для того, щоб воно не перекинулося. За порушення пожежної безпеки у лісах, а також за залишене сміття, відпочивальників можуть притягнути до адміністративної відповідальності, каже начальник відділу Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Олег Ліщук. На громадян передбачено накладення штрафу у розмірі від 5 до 15 неоподаткованих мінімумів за порушення правил поводження з відходами, саме за залишення побутових відходів і інші порушення, такі передбачені відповідальності відповідно до статті 82 Кодексу України про адмінправопорушення. І на громадян тут передбачено розмір штрафу від
340 до 850 гривень. Минулоріч було накладено адміністративні санкції у межах області на 63 особи. За цей рік я поки що статистичних даних не маю. На травневі свята на Хмельниччині очікується п'ятий, найвищий рівень пожежної небезпеки. Поліцейські, екологи, надзвичайники та лісівники краю працюватимуть у посиленому режимі. Наталя Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля-Центр. Близько півсотні працівників та відвідувачів сьогодні евакуювали з торгово-розважального центру в Удмул у Хмельницькому. Так, рятувальники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій спільно з персоналом закладу вчилися, як діяти під час пожежі. Нагадаю, на Хмельниччині тривають позапланові перевірки закладів масового перебування людей. Як розповів старший помічник начальника з питань оперативного реагування обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Кобилюк, працівник обстежують стан автоматичної системи протипожежного захисту та справність аварійних виходів у закладах масового перебування людей. Більше про навчання рятувальників розповість Тетяна Присикар. За легендою, загоряння сьогодні сталося у кінозалі торгово-розважального комплексу «Вудмол» у Хмельницькому. Як повідомив старший помічник начальника з питань оперативного реагування обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Кобилюх, це об'єкт підвищеної небезпеки через велике скупчення людей. Ці навчання проводилися для того, щоб і персонал, і особовий склад підрозділів вивчили об'єкт, знали, як діяти, щоб люди бачили, які засоби, які рятувальні засоби є, по яким шляхи евакуації, як можна врятуватися в даному випадку. Услід за рятувальниками до торгово-розважального центру приїхали карети швидкої. Дії медиків сьогодні координує головний лікар Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. Перша бригада, яка займається на місці даної пригоди, це є так називаємо сортування. Ми звертаємо увагу, чи пацієнт свідомості, чи без свідомості, чи він дихає, чи він не дихає, і чи є пульс на периферії, і чи є кровотечі. Відповідно до цих критеріїв іде і сортування. Лариса Чубенко каже, нині на Хмельницькій станції екстреної медичної допомоги бригад лікарів та автомобілів вистачає. Для екстрених викликів завжди є бригади, які доїдуть на місце пригоди за 10 хвилин. Це рахується виклик, якщо станеться, це є вкрай екстрений виклик, який 100% прибуде бригада. Нині на умовній пожежі у Вудмолі евакуювали близько півсотні працівників та відвідувачів. Результати цих навчань та перевірки оприлюдять у середу, каже начальник відділу пожежної безпеки обласного управління ДСНС Сергій Яцух. Від початку квітня надзвичайники відомства перевірили на Хмельниччині 350 об'єктів масового скупчення людей. Це лікарні, дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади і торгівельні центри. У перевірених закладах фіксують однакові порушення, каже Сергій Яцух. Це відсутність систем протипожежного захисту та непроведення вогнезахисту будівельних дерев'яних конструкцій. Також в розважальних торгівельних центрах в більшості випадків виявляється порушення щодо утримання шляхів евакуації. Позапланові перевірки в області триватимуть 3 місяці. За цей час надзвичайники мають обстежити 1500 об'єктів. Тетяна Присикар, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. Купуй Хмельницьке. Такі наліпки на продуктах місцевих виробників з'являться у магазинах та супермаркетах обласного центру на початку травня. Про це розповіла начальник управління економіки Хмельницької мерії Оксана Новодон. Так, у місті вирішили популяризувати тутешніх виробників. Зараз ми хочемо показати споживачу, яка саме продукція є продукцією власного виробництва міста Хмельницького. Тому ми працювали з торговими мережами нашого міста і такі мережі, як Сільпо, Таврія ВВ, Фуршет, Хлібосол, погодились маркувати свою продукцію, яка вироблена в Хмельницькому. Відмовилися від маркування у національній мережі продуктових магазинів АТБ. Причина – політика магазину, який просуває власні торгові марки. Про це нам у телефонній розмові пояснила керуюча магазином АТБ у Хмельницькому Ірина Горпинич. Ви дивитеся новини. Далі анонс їх другої частини. Музика для душі. Перший міжнародний фестиваль скрипалів відбудеться у Хмельницькому. Рок та залізний кінь. Завтра у Хмельницькому стартує байкерський мотосезон. Новини спорту. Відкритий чемпіонат міста з велоспорту за трековою системою стартував у Хмельницькому.
Міжнародний конкурс «Скрипалів ProArt-2018» відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. Про це розповів художній керівник Академічного симфонічного оркестру Тарас Малик. За його словами, ProArt в обласному центрі проводять третій рік поспіль. Участь у цьогорічному фестивалі візьмуть скрипалі з 5 країн, серед них і українські музиканти, вік конкурсантів від 11 до 25 років. За підсумками конкурсного відбору першого туру у нас є представники Польщі, Швейцарії, Німеччини, Білорусі. І також приємно, що гарно представлена Україна і практично зі всіх регіонів України є конкурсанти. Сєвєродонецьк, Краматорськ, Ужгород, Харків, Київ, Одеса, Івано-Франківськ, Луцьк. Різні мистецькі виконавські школи будуть представлені. Також організатори конкурсу запросили спеціального гостя, композитора з Чилі Бориса Альварадоса, розповів Тарас Малик. Почути музикантів у Хмельницькій обласній філармонії можна з 30 квітня по 4 травня. Переможці міжнародного конкурсу виступлять з Академічним симфонічним оркестром обласної філармонії. Про українське мистецтво 90-х років і тогочасну фотографію говоритимуть в арт-галереї «Масло» у неділю 29 квітня. Дві лекції тут прочитає куратор мистецького арсеналу Олександр Соловйов. Хмельницька мистецтвознавиця Аніта Немет розповіла, впродовж останнього десятиліття минулого століття бурхливо розвивалося медійне мистецтво та постановча фотографія. Саме тоді відеоарт перейшов із розряду необов'язкових розваг до царини самостійної візуальної практики. Про усе хмельничанам розповість один з найбільш авторитетних кураторів сучасного мистецтва в Україні Олександр Соловйов. Це людина, яка, власне, спостерігала за всім, що відбувалося, і допомагав художникам, якби організовуючи їхні виставки, працюючи з ними безпосередньо. За проханням Арт-центру «Масло» він до нас погодився приїхати і прочитати дві лекції. Одна із них називається «Українське мистецтво 90-х» і «Українська фотографія 90-х». Це доволі прості такі назви, але за ними криється, насправді, дуже цікавий період часу і досвід, який, ну, живою мовою може розповісти людина, яка це все бачила і відчувала. Перша лекція розпочинається о 14 годині 29 квітня в арт-галереї «Масло», друга – о 16.30, вхід вільний. Завтра, 28 квітня, у Хмельницькому стартує байкерський мотосезон. Про це повідомив організатор, президент мотоклубу «Мед Бразас МФСІ» Борис Тарашчан. За його словами, в обласний центр з'їздяться байкери з різних міст України. Офіційне відкриття мотосезону розпочнеться з 10 ранку шоу-програмою на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка. З'їжджаються всі наші гості, друзі з усіх куточків України. Буде Київ, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Вінниця, можливо, навіть і приїдуть із міста Дніпро. Я думаю, що стільки мотоциклів ви не бачили взагалі. У нас буде шоу-програма в центрі міста, і там будуть у нас і музиканти, і спортсмени, і дітей. Ми також будемо безкоштовно, звичайно, катати на мотоциклах. О 19 годині у Хмельницькій обласній філармонії відбудеться рок-концерт. Це спільний проєкт Академічного симфонічного оркестру з мотоклубом «Мед Бразаж МФСІ», каже диригент оркестру Сергій Рабійчук. На концерті звучатимуть всесвітньо відомі рок-хіти. Буде виконуватись Бон Джові твори, Квін, Діп Пьорпл, це з важкого року. Сама основна пісня, яку поціновую дуже байкери, це була така група Golden Ring, голландська, яка написала цю пісню і виконувала «Безпечний Янгол». Ще до концерту буде вже цікаво, бо маємо дуже кльову і круту фотозону з мотоциклами, і всі охочі, всі наші гості зможуть прийти, подивитися, сфотографуватися у нашій фотозоні з гарними дівчатами, з крутими мотоциклами і з брутальними мужчинами. Буде дуже кльово, коли ми будемо по сцені їздити на мотоциклах. Завтра буде дуже весело і роково. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького з велоспорту за трековою системою стартував сьогодні в ДЮСШ управління освіти і науки міської ради. Головний суддя чемпіонату Сергій Богацький повідомляє, велосипедисти двох вікових груп змагатимуться впродовж трьох днів. Сьогодні учасники з Хмельницького та Рівненської Тернопільської областей долали 500 та 1000 метрів. Більше розповість Світлана Поробок.
У спортсменів старшої вікової групи, яким 15-16 років. Першими стартують хмельничани, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міського управління освіти. Це Іван Савчук, який проїхав 1000 метрів, а це 4 кола треку за хвилину 45,99 секунди. Та програв своєму постійному супернику Вадиму Стецюку 4,82 секунди. Є також суперники, але між нами майже завжди він бере краще місце, ніж я. На одне-два недалеко він від мене відходить, але краще. Іван Савчук каже, тренується не так віддавна, як Вадим, але системно, щоб покращити свій результат. Я мало займаюся. 2,5 роки. Ми тренуємось 7 днів на тиждень. Вадим Стецюк подолав 1000 метрів за хвилину 45,17 секунди. На той момент змагань це був найкращий результат. Юнак каже, на цьому треку, вкритому асфальтом, це хороший показник. Тренуюся, показуєш все лучше і лучші результати. Так що я навіть не сумнівався, що буде такий результат. На такому треку, звісно, а на львовському в мене кращий результат. Вихованці Хмельницької школи, каже її тренер, головний суддя Сергій Багацький, показують на всеукраїнських змаганнях високі результати. Та головні старти для спортсменів – це чемпіонати України. Проїхали вже 2 чемпіонати України в Миколаєві один і другий в Кіровограді. І маємо і чемпіонів, маємо призерів. На треку проїхали вже 2 чемпіонати, зимовий, весняний чемпіонат. Вадік Стецюк – чемпіон України і дуже багато призових місць. У молодшій віковій групі, каже Сергій Багацький, також є вихованці ДЮСШ, чемпіони та призери всеукраїнських велостартів. Це Давид Звірановський, який сьогодні проїхав дистанцію 500 метрів за 54,72 секунди та став переможцем обласних змагань. Та його однолідок Олександр Криштель, велосипедисти, тиждень тому стали переможцями командного чемпіонату України та двічі срібними призерами національних юнацьких змагань. Тренер із Рівненської області Ігор Янчук каже, привіз своїх велосипедистів у Хмельницький на змагання, бо місцеві спортсмени мають досягнення. Серйозні, за останні десь 2 роки, мабуть, вони так піднялися в велоспорті. Навіть на чемпіонатах України в них є чемпіони України. Навіть на рівні України вони вже стали дуже добре. Один із тренерів Хмельницької школи Сергій Багацький каже, нікого з вихованців наставники не виділяють, бо велосипедисти ще формуються як спортсмени. Діти, це ж ще не ті сформовані спортсмени, які вже є, які стабільність в результатах. Тут в кожний момент може дитина, спортсмен вистрілити, показати результат. Завтра на учасників чекає гонка переслідування, а в неділю – групова гонка з вибуванням. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділяцентр. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу. Гарних вихідних!